Біля Свято-Лінського храму в понеділок цього тижня відбулася дуже цікава зустріч за участю волонтерів, воїнів ЗСУ, представників благодійного фонду «ЧС Слово Тиш Розвиток», настоятеля Свято-Лінського храму УПЦ протоиерея Іоанна. А приводом стала передача придбаного та відреставрованого автомобіля для наших бійців. Пікап «Мазда», який відправиться на фронт завдяки злагодженій роботі благодійного фонду «Чорнобильська Славутич Розвиток», фонду «Реберн Україн», також дякуючи Дмитру Сорокіну та співробітникам «Air Slate». Крім того, що придбали цю машину, вона була повністю відремонтована, тому що більшість цих авто потребують саме ремонту. У них вже є пробіг, і, так, а для фронту це треба... Це нові, так, машини, тому треба їх трошки підлатати. Ваше побажання словучанам, які зараз воюють, ну, крім машини, машина допоможе, що ще ви побажаєте? Побажаю, щоб вони повернулися додому живими. Всі ми їх чекаємо, чекаємо разом всією Україною на перемогу. А машина хай увозить від неприємності. Так, звичайно, відвозить від негараздів, і бажаємо, щоб вони саме на цих машинах повернулися до свого рідного Славутича. За рахунок Свято-Лінського храму провели заправку автомобілів, а настоятель Свято-Лінського храму протоиерей Іоанн освятив автомобіль та благословив бійців ЗСУ перед поїздкою на фронт. Ми знаємо, що перемога за нами, з нами Бог, з нами правда. От, і ми обов'язково переможемо, і буде в нашій країні радість і мир. Те, що ми просимо, а ми всі в міру наших сил, хто що може робити, той має робити. Хлопці, які захищають, дай їм Боже сил, і найперше, щоб вони були живі і здорові, нехай захищаються їхні. От, волонтери наші славні, які це сьогодні придбали, це все змогли, якось придумали і так далі, бо це ж тільки зараз красиво говорити, насправді скільки там сил потрачено, бо навіть уявити собі страшно. Да? От, нехай волонтерять ще більше, а ми всі, хто має молитися, то хай молиться так, щоб за перемогу, за наших хлопців, за всіх. Ну і всі інші маємо один за одного насправді, тому що так мені здається і всі знають, що в єднанні наша сила, коли ми всі разом. Ну і сам Господь про це казав, що коли будемо єдині, він серед нас. Тому треба об'єднуватися, треба всі наші чвари внутрішні відкладати на потім, тому що в темні часи насправді проявляються світлі люди. От приклад наших людей насправді в тому, що коли важко, що робили? Максимально всі об'єдналися. Чому? Тому що розуміли, що це необхідно, що це треба. Тому дай Боже сил і хлопцям нашим так благословляємо і бажаємо, щоб на цих машинах, щоб наші хлопці додому повернулися з перемогою. Да? На цих автомобілях, да, щоб приїхали, щоб ми потім парадом по нашому місту приїхали саме на цих автомобілях. І бажано, щоб всі були і живі найперше, да? Ну і ще бажано, щоб максимально були здорові наші хлопці, наші захисники і всі ми поряд з ними. І дякуємо щиро вам всім за те, що ви сьогодні зробили, бо це насправді той показник нашої справжньої віри і в перемогу нашу, і в те, що в нас буде все добре і радісно. Ну, ми трошки помолимося, попросимо, щоб янголи охороняли, щоб хлопців, знаєте, щоб обминали всяка нечисть, щоб тікала, да, і щоб обминали все, обминали все. Кажуть, і хлопці всі передують, з ким спілкуємося, що там на передовій, там немає невіруючих. Там всі віруючі, всі знають, що Бог є, всі знають, що милість Божа є, що янголи охороняють. Тому всім нашим хлопці, які будуть зараз їхати туди, передайте, що ми щиро за вас молимося і просимо Бога найперше, щоб ви були всі живі і здорові, а друге ми просимо, звичайно, щоб була перемога, щоб був мир на нашій землі, щоб ви повернулися. Ну а далі будемо розбиратися, кого хрестити, кого вінчати, ну а все інше віднесемо, як можна, на дальші часи. Життя автомобіля на фронті мало передбачуване, але сподіваємось, що після свята він довго служитиме нашим захисникам, бійцям 41-го окремого батальйону, і на позашляховику вони будуть виконувати бойові завдання, наближаючи нашу перемогу. А всім тим, хто потрудився, щиро дякуємо, і дай Боже, щоб ми всі, максимально трудячись во славу Божу і на користь нашої країни, мали той довгоочікуваний мир і радість, звичайно, і перемогу, і щоб потім ми всі могли разом зібратися, напевно, накриємо такий великий стіл на все наше місто, так, всіх зберемо, всіх повернемо і будемо радуватися. Дякую вам, шановні труженики, ті, хто насправді це все зробили, тому що це красиво це освячувати, це красиво говорити, це зараз тут, а скільки трудів, скільки роботи, скільки, напевно, зусиль було покладено тими людьми, які до цього долучилися, напевно, навіть важко уявити. Тому щиро дякую, ми низько кланяємося тим, у кого таке велике серце, що вміщають не тільки для себе трудитися, найперше трудитися для інших. Дякую вам, шановні. На многое вітам.
Многое лето, многое лето, многое лето. В мене на батьківщині співають так. Многое лето, лето, многое лето. Ну, перш за все, хочу спочатку подякувати вже тим людям, які долучилися до акції одноденного заробітку. І також, скажімо, нагадати людям, щоб не забували підтримувати наших воїнів, тому що допомагаючи нашим славутичанам, які знаходяться на передовій, ви допомагаєте повністю всій Україні. Тож долучайтесь до акції «Одноденний заробіток», підтримуйте Славутич та всю Україну. А це всі громадяни Славутича можуть вкладати в цей фонд свій заробіток? І тільки роботники ЧАЕС? Ні, не тільки працівники Чорнобильської станції, всі люди, які хоча б десь працюють, а також люди, які не працюють, але все одно хочуть допомагати, можуть долучатися. Є сайт, є рахунок, якщо у вас є якісь запитання, можна напряму телефонувати 050-353-1135 і там нададуть вам всю контактну інформацію. А також, хто користується соціальними мережами, на всіх сторінках, скажімо, місцевих, всюди є розповсюджена інформація про саме цю акцію, і можна знайти також і там посилання на реквізити. А в фіналі загальне фото, і сподіваємось, що після перемоги всі вони обов'язково зустрінуться тут ще раз. Дякуємо ЗСУ! Разом до перемоги!